Юлия Тимошенко считает, что большинство кандидатов, которые баллотируются в президенты, технические. Об этом оппозиционерка заявила в ходе встречи с одесскими масс-медиа. По словам экс-премьера, власть плодит кандидатов, во-первых, для размывания электоральной базы оппонента, во-вторых, чтобы иметь широкое представительство в избирательных комиссиях. Это, соответственно, открывает большие возможности для фальсификации на местах. Один діючий президент оголошується як, ну скажімо, такий патріот, один патріот в країні, або Порошенко, або Путін, ви знаєте, той ролик, який крутиться, да? І на нього нанизується адмінресурс і інші світлі технології, інформаційна серйозна атака на людей і підкуп. Все це збиває навколо нього людей. І паралельно висуваються 44 кандидати в президенти. Такого в Україні не було ніколи. Це ноу-хау Порошенка і його команди. І їх ідея в тому, що навколо президента зібрати все, що можуть, а потім на всіх 43 кандидатів в президенти розпорошити опозиційних людей так, щоб, в принципі, конкуренції у діючого президента не було. Также Юлия Тимошенко прокомментировала обвинение СБУ в адрес ее штаба относительно организации избирательных пирамид. Зробили операцию прикрытия. Им треба було просто центр уваги перенести на якісь великі розборки, які якби то вскрили там якусь організовану злочинне угрупування, яке займалося підкупом, ну нікому не зрозуміло чим, хто, куди і як, вони просто намагаються перевести стрілки.